Копія документованого свідчення про перебування уряду Української Народної Республіки у Волочиську нещодавно потрапила до місцевого історико-етнографічного музею від істориків-аматорів, розповідає директор музею, кандидат історичних наук Сергій Ільчишин. З його слів, оригінал перебуває в Центральному державному архіві вищих органів влади. Якраз Симон Петлюра своєю, можна так сказати, свитою, урядом і військовими перебували в Волочиську. Датується він 19 листопада 1920 року. Звернення до пана коменданта міста Волочиська, ставка, тобто це військова ставка, і який свідчить про наступне. Канцелярія директорії просить відпустити для столу пана головного отамана м'яса один пуд, або скільки можливо, тобто м'яса було дуже важко знайти. І хліба пів пуда, поза як в містечку цих продуктів купити неможливо. Тобто бачимо комендант Волочиську і все як в державних документах, начальник канцелярії підпис, начальник відділу. Тобто вже ці підписи говорять, по-перше, що вже перебував уряд. Ще один документ, показує Сергій Ільчишин, свідчив про евакуацію уряду УНР до Польщі. Якраз цієї місцевості, тому що наступали більшовики, вже Проскурів велика кількість Поділля була зайнята і потрібно було відходити з цього місця. Ці документи є унікальними, вони свідчать про те, що тут якраз перебував Симон Петлюра своїм урядом, українські війська тут перебували 19 листопада і вони розквартировувалися тут. Можемо вважати, що це була остання столиця Української Республіки, тому що тут перебував військовий начальник Симон Петлюра, вся канцелярія, а це державна структура, військо, майно, провізія. Уряд УНР, каже Сергій Ільчишин, перебував у Волочиську, що вже було прикордонним з Польщею містом, останній тиждень листопада 1920 року. Є реальні свідчення про те, як військові переправлялися залізницею в сторону під Волочиська і були інтерновані в полях через Бруч біля населеного пункту Татарна Руда. І є документи, які говорять про те, що частини військ... Є таке теж ожигівці, ми говорили про Ожигівецький замок, так частина військ армії УНР переходила з Бруч в районі Ожигівців, а в цьому замку вони здавали свою зброю полякам. Тобто столицею УНР Волочиськ був приблизно тиждень часу. Але для нас це дуже важливо, тому що саме тут закінчуються національно-визвольні змагання. З його слів, в історії останньою столицею УНР прийнято вважати Кам'янець-Подільський, де український уряд перебував у 1919 та 1920 роках. Та ці історичні документи, каже, можуть стати підґрунтям для подальшого вивчення ролі Волочиська в національно-визвольних змаганнях Української революції 1917-1920 років. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини. Хмельниччина.